Вітаю! В прямому ефірі новини на телеканалі «Д1». У студії для вас працює Маргарита Сопільняк. А й ми починаємо. 28 грудня надовго залишиться у пам'яті дніпрян. Місто пережило своєрідний апокаліпсис. Поліцейські зареєстрували більше 80 дорожньо-транспортних пригод. Незважаючи на те, що великовантажні фури не пускали до міста, це не допомогло уникнути заторів. На маршрути виїхали лише деякі автобуси. Електротранспорт практично зупинився. А хто намагався рухатися, наробили багато лиха. У Дніпрі на перехресті центрального проспекту Яворницького та вулиці Пастера трамвай 9-го маршруту, рухаючись по неочищеним рейкам, зійшов з колії. Зніс світлофор та наїхав на людей. Жінку затисло між світлофором та трамваєм. На жаль, потерпіла, загинула. Боротьба дніпрян зі стихією триває. Незважаючи на те, що сніг припинився, виїхати на дорогу з дворів практично неможливо. Отак, не чекаючи на допомогу комунальних служб, мешканці міста допомагають один одному вирушити на роботу чи у справах. Майже скрізь – затори. Ось список вулиць Дніпра, на яких рух транспорту ускладнений з самого ранку. У той час, коли місто стоїть у заторах, паркувальні інспектори накладають штрафи на водіїв. Інспектори штрафують водіїв за паркування у заметах, які утворилися на місці платних парковок. Замість того, щоб взяти лопату до рук, штрафують, а пояснити нічого не можуть. А з яких пор у нас в Дніпрі сугроби вже платні? Сугроби не платні. Парковка не почищена, вон на ній сугроб великий. За що тут платити? Ти що піхаєшся? Олень, ти що піхаєшся? Олень, олень, що ти піхаєшся? Та то вас піхає. Що ти піхаєшся? Чого ви стали на дорозі? Що ти піхаєшся? Чого ви стали на дорозі? Що ти ходиш вокруг мене? Та чого ви стали на дорозі? Ідіот парковочний. На Кайдацькому мосту автівка загорілася під час руху. Наразі подробиці з'ясовують правоохоронці. А ми пропонуємо вам переглянути відео моменту. А гнітушителя у мене немає ніхто. Далі про боротьбу зі стихією в області. Як повідомляють у службі автомобільних доріг Дніпропетровщини, усі траси відкриті. Спецтехніка цілодобово розчищає та посипає шляхи державного значення. За добу працювало більше 100 комбінованих дорожніх машин та понад 150 працівників, які усували наслідки снігопаду. Служба автодоріг звертається до водіїв з проханням надавати перевагу спецтехніці у русі. А якщо ви застрягли на трасі, зв'язатись з диспетчером служби автомобільних доріг в області можна за номером 095-009-7090. За минулу добу в області лабораторно підтверджено 184 нових випадки захворюваності на коронавірусну інфекцію. Найбільше у Кривому Розі – 85, у Дніпрі – 42, у Кам'янському та Жовтих Водах – по 10 випадків, по районах області – 31. За добу від коронавірусу померло 7 людей, одужало 146 мешканців Дніпропетровщини. В Україні не буде червоних зон перед Новим роком. З 30 грудня усі регіони України переходять у жовтий рівень епідситуації. Нагадаємо, що у жовтій зоні карантину нещодавно посилили обмеження. Заборонено відвідувати масові місця та працювати без ковід-сертифікату, негативного ПЛР-тесту або довідки про одужання. Ви дивитеся новини на телеканалі «Д1». «Краплина добра» у Дніпрі презентували нову книгу відомої волонтерки та поетеси Надії Таршин. В ній письменниця описала хронологію подій в Україні за останні 7 років. Долі людей, які спочатку стояли на Майдані, а зараз підтримують наших воїнів на Сході. Перше видання авторка подарувала президенту Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександру Петровському та друзям фонду. В такий спосіб письменниця віддячила за численну допомогу волонтерському руху. Пану Олександру Петровському, голові МВФ «Солідарність» від автора з подякою за допомогу ЗСУ та добробатам під час російської збройної агресії на нашу українську землю. І з великою вдячністю вам дарую книгу, щоб ви такі є. Не за олені, за це.
неможливо все це описати, але ми це все знаємо і ми все цінуємо. Цінують та дякують волонтери і на словах, і у книзі, бо ж постійно відчувають допомогу Міжнародного благодійного фонду «Солідарність». Особливо вдячні Олександру Петровському за зведені меморіали та алеї пам'яті загиблим воїнам по всій Дніпропетровщині, а також за мікроавтобус, на якому волонтери громадської організації «Родинне коло загиблих героїв» возять допомогу військовим на фронт. Транспорт – це ж життя, тому що треба поїхати, щось десь забрати, там десь, це ж машина, без неї дуже важко. Тому такий мікроавтобус, там є сидіння, коли їдемо на фронт, знімаємо сидіння і віземо на передову допомогу. Тому що останні два роки дуже хуже стало харчуванням у солдат. І це ми збираємо, все віземо на автомобіль, який дав фонд «Солідарність». Наш невидимий фронт – це ось вони. Або я ще б назвала це сторінки красивих людей. 72-річна Надія Таршин вже 7 років займається волонтерством. У 2014-му стояла на Майдані, а коли почався збройний конфлікт на Сході, одразу збагнула – потрібно зібрати контакти усіх небайдужих побратимів, аби разом допомагати українським воїнам. Події того періоду, долі людей волонтерка описала в історичній хроніці «Краплина добра». Жінка вважає, ця книга має лежати на столі в кожного директора школи, аби виховували у підростаючого покоління жертовність. Це от іменно книга всенародного спротиву, розумієте? Я її там написала, що на початку, що я присвячую цю книгу, це величі українського духу. В цьому виданні настільки скомпоновано та спрямовано все на те, що люди роблять і робили з періоду там 2014 року по сьогоднішній день. Це дійсно важливо для дітей, для молоді, для тих, хто буде читати цю книгу. Видати «Краплину добра» допомогли меценати, друзі Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» разом з волонтерським рухом та Слобожанською селищною радою. Однак вдалося випустити лише 200 екземплярів. Тепер же фонд зголосився взяти на себе фінансування великого тиражу книги. Адже благодійники впевнені, вона допоможе у відродженні духовності українців, а це вже надасть сили державі. Сьогодні думати за нашу державу, щоб вона була сильна. Бо як воно буде завтра, ми не знаємо, а ми повинні самі бути сильними. А сила – це в тому, те, що ми сьогодні будемо вкладати. У планах Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» опублікувати і збірку патріотичних віршів Надії Таршин. Її видадуть у звичайному та міні-форматі. За усіма слідкує на землі небесне військо мужніх патріотів. І на своєму ангельському крилі країну підіймає на висоти. І волонтерську хроніку, і збірку передадуть у церковні бібліотеки, а компактне видання з віршами відправлять на фронт. Анна Музика, Віталій Шалдов, новини Д1. Протягом минулої доби з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 2 порушення режиму припинення вогню. Неподалік Катеринівки та Кримського противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дій ворога немає. На вулиці Клюєва у Дніпрі виникла пожежа. Займання сталося всередині одноповерхового складського приміщення, де виготовляють антисептичну речовину. За словами вогнеборців, вогонь пошкодив перекриття ангару та речі всередині – пляшки, антисептичні серветки, пластик та упаковки. Рятувальники боролися з пожежею майже 3 години. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить склад на площі 400 квадратних метрів. На місці працюють 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загиблих та постраждалих немає. У ході спецоперації правоохоронці Дніпропетровщини затримали 29-річного громадянина Російської Федерації, підозрюваного у замаху на вбивство 2 осіб. В одному з кафе Новомосковська правопорушник здійснив близько 11 пострілів в бік 2 відвідувачів і поранив 1 із них. Потерпілого з кульовими пораненнями доставили до лікарні. Нападника затримали у Києві, де він переховувався після злочину. Відомо, що чоловік був раніше судимий за скоєння розбійних нападів та грабежів. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. На теперішній час злочинцю обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове слідство триває.
Увага, розшук. 18 грудня близько 10 години ранку на Лівобережному 3 Геннадій Бехтер вийшов із дому та не повернувся. Зв'язатися з чоловіком досі не вдається. Одягнений у чорну синю куртку з капюшоном та чорні спортивні штани. Із собою взяв чорну шкіряну сумку. Якщо ви бачили Геннадія Бехтера, повідомте за номером телефону 068-179-79-79. Новорічні свята та канікули – прекрасна нагода провести час з родиною та долучити дітей до чарівного світу мистецтва. Що для дніпрян підготували у будинку органної та камерної музики – далі у сюжеті Альони Гребельник. Це добра традиція, яка вже багато років існує і в будинку органної та камерної музики, і в інших мистецьких закладах Дніпра, дарувати наймолодшим слухачам, наймолодшим глядачам новорічні сюрпризи, новорічні казки, багато театрів. І в тому числі будинок органної та камерної музики теж цього року підготував прем'єру музичної новорічної казки «Таємниці новорічної ялинки». Прем'єра її відбулася 19 числа на День Святого Миколая. Вже кілька сотень дітей отримали заряд позитиву, заряд бадьорості на новий 2022 рік разом з нашими казковими героями. Звісно, це Зименька Зима, це злий, хитрий, підступний Бармалей, це правнука Баба Яги, її правнучка Ягуся, Дід Мороз, Святий Миколай, звісно ж, і Снігур. І разом з нашими артистами будинку органу та камерної музики, солістами, ми поринаємо у всесвіт музичний, казковий і незвичний. Тим самим виховуючи у наших діточок сприймання класичної музики, музики різножанрової. І таким чином ми надаємо цей цілісний такий комплекс позитиву, який отримують не лише, до речі, діти, а й дорослі глядач, це батьки, вчителі, які приходять до нас у гості разом з малечою. Вистава, в якій задіяно близько 10 виконавців, триває трохи більше години. Відвідати казковий концерт можна 2, 5, 6, 8 та 9 січня. Початок о 12. Тому можна приводити самих маленьких глядачів. Втомитися дітлахи точно не встигнуть, а навпаки відпочинуть та розважаться. Адже новорічні вистави завжди особливі, пронизані зимовою атмосферою та святковим настроєм. Тематика концерту новорічна, об'єднана ідеєю, режисерською ідеєю новорічною. Тексти йдуть ведучих новорічні, тобто це єдина ідея Нового року та Різдва Христового. Звісно, там є певні твори, які виконуються не тільки на Різдво, не тільки на Новий рік, а виконуються під час наших концертних програм впродовж концертного сезону. А я нагадаю, що ми розпочали 35-й ювілейний концертний сезон, і наприкінці квітня місяці ми святкуватимемо 35-річчя Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Тобто у нас така мистецька важлива подія на теренах Дніпра. А враховуючи те, що наш орган є окрасою музичного мистецтва не лише Дніпропетровщини, а кількох прилеглих регіонів, зокрема Полтавської, Запорізької, Кіровоградської областей, то ми очікуємо наших слухачів, які постійно, це вже наші теж улюблені слухачі, які постійно до нас їдуть з інших регіонів держави. Найбільшою цінністю та окрасою культурного закладу є орган, який вже понад 30 років звучить у Дніпрі та дарує різноманітну палітру емоцій усім прихильникам. Оскільки орган – це незвичний інструмент, найвеличніший інструмент, а в нас інструмент, який вже впродовж 35 років звучить у Дніпрі, він не є найбільшим, але він є унікальним інструментом, тому що створений саме під цю будівлю 35 років тому німецькою органобудівною компанією «Заур». І саме цей інструмент дуже подобається різноманітним виконавцям, у тому числі зарубіжним, зокрема у нас нещодавно був італійський орган, органіст Сальваторе Пронесті, який високо оцінює можливості нашого органу і тим більше високо оцінює саму структуру інструменту, його трактуру і можливість поєднати на достатньо невеликому обсязі, де він розміщений, багато регістрів, це 30 регістрів і 2074 труби різного діаметру. Це все є окрасою нашого інструменту, його могутністю звучання і, звісно, він влаштований під цю будівлю, в якій він наразі знаходиться. Зокрема, директор закладу зазначив, після 2 років епідемії будинок органної та камерної музики потроху оживає, а концертна зала знову наповнюється теплом та гучними оплесками.
Всі заклади культури, і ми, будинок органів та камерної музики, відчули зменшення кількості слухачів на наших концертних програмах. Падіння в деякі моменти було до 80%. Це дуже багато. Це відчутно на економіці підприємства, це відчутно взагалі на наших артистах, тому що коли пуста зала, дуже важкувато працювати, коли не відчуваєш тієї взаємної енергетики. Наші артисти дарують її, а немає зворотньої енергетики від нашого слухача, від нашого глядача. Як воно буде, подивимося, але зараз ми живемо в тих умовах, які нам запропоновані. Виживаємо, і все буде добре. Ми віримо в це. Ми також віримо у краще та з нетерпінням чекаємо зимових свят. Альона Гребельник, Сергій Файзулін, новини Д1. Знаменитий Андріївський узвіз у Києві повертається в контекст високої української культури. Прямо на будинку музею російського письменника Булгакова, попри перешкоди, купки шовіністів, відкрили пам'ятну дошку диригенту Олександру Кошицю. Саме цей митець добився світового тріумфу «Щедрика» шляхом культурної дипломатії у США та інших країнах Європи. Більше про відомого музиканта та презентацію його меморіальної дошки розкаже наша власна кореспондентка у Києві Тетяна Білик. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря. Хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь. Громадська організація «Музичний батальйон» відзначила своєрідне повернення додому українського диригента Олександра Кошиця. У будинку на Андріївському узвозі, де задовго до Михайла Булгакова жив відомий митець, встановили імпозантну меморіальну дошку. А це одна із адрес, вона важлива, тому що це туристичний центр міста, і тут багато туристів, багато іноземців, і таким чином вони, прогулюючись, фіксують собі, хто такий Олександр Кошиць і цю всю видатну історію з українським щедриком. Кошиць помер в еміграції у часи бездержавності. Його місію у вільному світі розкрито на виставці «Світовий тріумф Щедрика. 100 років культурної дипломатії України». В театрі на Подолі архівні фото і відгуки з газет різних країн світу. Українська капела під орудою Кошиця була голосом нації, що боролася з комуністичною навалою Москви. Саме так звучав на Щедрику нью-йоркському у Карнегі-Голі 100 років тому. Загалом колектив Кошиця в країнах Європи та Америки дав понад 900 концертів. Історія цього турне доводить те, якою потужною силою може бути культура, культурна дипломатія у світі для захисту національних інтересів. Коли можливості політичної дипломатії звужуються, коли може бути недостатній військовий ресурс, саме культура може виступати рушійною силою для формування міжнародного захисту. Капела Олександра Кошиця мала офіційне відрядження від лідера України в екзилі Симона Петлюри. А на окупованій батьківщині будь-яка згадка про митця могла коштувати життя, зокрема і його рідним. Коли я був ще не знав, хто мій дід і як. І, там один з однокласників сказав, що Кошиць, всі зразу діти, що цич – це табу. Саму вищу оцінку дав саме Сталін, назвав його музичним націоналістом. Більшість матеріалів для виставки передала до України Тіна Пересунько. Вона професійно досліджує історію Щедрика і світове турне республіканської капели. А ось унікальні стенди від Вінніпегу з Канади, де містяться фрагменти з перших музикознавчих експедицій Олександра Кошиця аж на Кубань. Кубанська експедиція довела, о парадокс, як не дивно, як би не наважались московити, не наполягали, знищували так далі українське коріння, а воно до цієї пори живуче. Кошиць дослідив дуже багато духовної музики, яка співалася з роду в род, поколіннями. Понад 300 пісень
духовної спадщини. Кошить зробив. Навіть не всі українці знають, не кажучи вже про американців і про європейців і так далі, що «Щедрик» – це саме українська пісня. І ми маємо так далі і надалі продовжувати, от, тому що ну, подивитись на виставку «Тіни», прочитати – це все це просто неймовірний тріумф. І ми маємо бути гордими за нашу націю, за наших таких композиторів, музикантів і відомих на весь світ людей. І бути гордими, що ми українці. Тетяна Біла, Київське бюро телеканалу Д1. Десяти підліткам з Дніпропетровщини призначили річну президентську стипендію за найкращі результати зовнішнього незалежного оцінювання з 4 предметів. Щомісяця протягом року вони отримуватимуть по 10 тисяч гривень. Серед стипендіантів – хлопці та дівчата з Дніпра, Кривого Рога, Новомосковська та Верхньодніпровська. І про погоду на четвер, 30 грудня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус 10 градусів вночі до мінус 6 градусів вдень. Вітер західний до 4 метрів на секунду. І наостанок, якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому наш випуск завершено. У студії працювала Маргарита Супільняк. Бажаю вам вдало провести цей тиждень та встигнути зробити усі передноворічні справи. На все добре!